Я висаджую взагалі-то вже тюльпан 17-й рік. Раніше було 52 сорта, але я зменшив до кількості десь сортів 10, які більш витривалі до хвороб. Площа 1,5 гектара на квадратний метр висаджується від 140 цибулин і до 350. Оце ми обриваємо ці бутончики, листя залишається, тому що листя – це як легені в людини. Ну, фотосинтез, кисень, інакше починає рости насіння, і цибулина не росте. Це для того, щоб хоча б мати якийсь посадковий матеріал. Сталося так, що ми мусимо тепер це зривати, аби продовжити життя цим квітам. Мусимо працювати, тому що вони на сонечку дуже швидко розпускаються, і потрібно їх спасати. Круто, звісно, спина болить дуже. Звісно, жалко, ну що зробиш? А зриваємо квіточки, щоб цибулинка росла хорошо. Я чоловік городской. Сельской жизни не приучена, очень тяжело. Жалко, конечно, тюльпанчика. Ну что поделаешь. Ну ничего, на следующий год, дай бог, будут уже красивые тюльпаны и больше. Під час карантину не можна запускати людей, щоб туристів, щоб щось хоча б покупити в цьому. Затрати дуже великі, не менше 20 тисяч доларів. Хочу вдома трошечки радості і краси принести для кожен дім. Дуже шкода, що цього року людському оку не буде доступна краса тюльпанових полів. Така дрібничка, як квіти, вони б були прекрасними ліками для душі кожної людини.